This is the news update of Russian special military operation in Ukraine, 27th June 2022. Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov said that the Russian air defense destroyed 8 Ukrainian unmanned area vehicles near Farfarovka, Rai Alexandrovka, Lugansk Republic, Balkievka, Kherson region, Malaya Kamsievka, and Malie Prohody Kharkov region. 19 projectiles launched by a multiple rocket launcher system have been shot down near Suligovka, Gliskoye, Shukaya Kamenka, Kharkov region, Makeliivka, Donetsk People Republic, and over Snake Island. One MiG-29 of Ukrainian Air Forces have been shot down during an aerial combat near Zelenodolsk, Dnepropetrovsk region. In total, 215 aeroplanes and 132 helicopters, 1,363 unmanned area vehicles, 350 anti-aircraft missile systems, 3,800 tanks, and other armored combat vehicles, 682 combat vehicles equipped with multiple rocket launcher systems, 3,012 field artillery cannons and mortars, as well as 3,864 units of special military equipment have been destroyed during the special military operation. On the other hand, President of Ukraine Zelensky said that many countries will support the armed forces of Ukraine. Beside the United States, Zelensky claimed that Ukraine got support from 11 countries. They are Bulgaria, Latvia, Greece, Sweden, Estonia, Czech Republic, Belgium, Austria, Slovenia, Moldova, and spoke again with the president of Lithuania, Nausėda. Zelensky believes that Ukraine will get the attention from more presidents in the world. 22 червня. Багато про це сказано. Я хочу додати тільки одне: тоді між ранком вторгнення і поразкою агресора минуло 1418 днів. Ми ж маємо звільнити нашу землю і прийти до перемоги. Але швидше, значно швидше. Це наша національна мета, і ми маємо працювати на її реалізацію щоденно. Не тільки держава, а кожен громадянин, кожна громадянка на тому рівні, на якому це можливо. Від самого ранку я продовжив телефонний марафон заради позитивного рішення по кандидатству для України. Сьогодні 11 лідерів. Болгарія. Подякував пану прем'єр-міністру Болгарії Петкову за підтримку України і розвитку всієї Європи за нашою участь. Латвія. Обговорили з паном прем'єр-міністром Каріншем співпрацю між нашими країнами, між Україною і Європейським Союзом, а також наші спільні можливості захистити Європу від тих криз, які влаштовує Росія, зокрема продовольчі. Греція. Був радий почути слова щирої підтримки України. Маємо з паном прем'єр-міністром однакове бачення історичної ваги рішення, яке очікується від Європейської Ради. Швеція. Обговорили з пані прем'єр-міністром Андерсон перспективи двосторонньої співпраці та взаємодії на рівні європейських структур. Естонія. Подякував пані прем'єр-міністру Каллас за незмінну підтримку України. Обговорили пріоритети нашої співпраці та порядок денний в контексті саміту НАТО в Мадриді наступного тижня. Чехія. Плідна розмова з паном прем'єр-міністром Фіалою. Обговорили пріоритети головування Чехії в Раді Європейського Союзу в наступні півроку. А зараз я впевнений, що голос Чехії за Україну. Бельгія. Подякував пану прем'єр-міністру Де Кро за підтримку нашої європейської перспективи і запросив відвідати Україну. Сподіваюсь, що Бельгія візьме істотну участь у післявоєнній відбудові нашої держави. Австрія. Вдячний пану канцлеру Негамеру за політичну і гуманітарну підтримку, за розуміння потреб України. Ми можемо дійсно зробити дуже багато для розвитку відносин між нашими державами.
Словенія. Домовились з паном прем'єр-міністром Голубом, що можемо посилити співпрацю між нашими країнами. Подякував за послідовну підтримку кандидатства для України. Молдова. Говорив з пані президенткою Сандою. Взаємно підтримали одне одного. Напередодні важливого засідання Європейської Ради. І будемо допомагати одне одному швидше пройти цей шлях до Європейського Союзу. Сьогодні знову говорив з президентом Литви Гітанасом Науседою. Висловив йому повну підтримку у зв'язку з ситуацією навколо Калінінградської області Росії. Завтра продовжу такий марафон. Маємо забезпечити максимальну підтримку нашої державі. Ключове європейське рішення. Очікуємо. Очікуємо завтра. Надвечір. Окупанти били по Миколаєву. 7 ракет. На щастя, загиблих не було, 5 людей поранені. Були удари і на Харківщині. Є жертви. Обстрілювали прикордоння Чернігівської і Сумської областей. На Донбасі масовані авіаційні і артилерійські удари. Мета окупантів на цьому напрямку незмінна. Вони крок за кроком хочуть знищити весь Донбас. Весь. Лисичанськ, Слов'янськ, Краматорськ, будь-яке місто. Їм потрібно все зробити таким, як Маріуполь. Повністю розбитим. Ось чому ми знову і знову наголошуємо на прискоренні постачання зброї для України. Якнайшвидше потрібен паритет на полі бою, щоб зупинити цю д'явольську армаду і посунути її за кордони України. Я вдячний Сполученим Штатам Америки за допомогу і в розслідуванні воєнних злочинів на території України. Вдячний пану Елі Розенбауму за готовність приєднатися до встановлення справедливості. Він один з тих американських розслідувачів, кому вдалося викрити багатьох нацистів. Наша спільна слідча група має бути максимально сильною, щоб ніхто з російських злочинців не уникнув покарання. І це буде одним з найбільших у наш час внесків у захист міжнародного правопорядку. Так само, як 1 вересня 1939 року і 22 червня 1941 року завершились Нюрнберзьким трибуналом. Має завершитись у справедливому трибуналі і 24 лютого 2022 року. Росія повинна відповідати за все зло, яке принесла Україні. Підписав сьогодні новий указ про нагородження наших героїв. Державними нагородами відзначено 195 учасників бойових дій, із них 17 посмертно. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрали окупанти. Вічна слава кожному і кожній, хто воює за Україну. Готуємось до історичного рішення Європейської Ради. Залишаються лічені години до нього. Слава Україні! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.